До участі у Всесвітньому газетному конгресі на початку вересня у Києві вже зареєструвались 400 учасників. Українців серед них небагато, а представників від Тернопільщини поки що взагалі нема. З'їдуться майже всі великі компанії, топ-менеджери, видавці зі всього світу. Це дуже знакова подія взагалі для України і, я думаю, для свободи слова в Україні. Організовує конгрес некомерційна недержавна організація Всесвітня газетна асоціація «Ван Іфра». Це найбільше професійне об'єднання мас-медіа та преси у світі. Обговорюватимуть на конгресі майбутнє новинних медіа. Серед основних тем – створення структури, здатної вижити і розквітнути у часи швидких змін, чого газети мають навчитися у журналів, нові тенденції доходів у друкованих медіа та чимало іншого. Також учасники конгресу почують історії успіху інноваційних газет світу.